важливо про триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Йдемо далі до наступної важливої теми. Будемо говорити про долю антитютюнових законопроєктів. В нашій студії Оксана Тотовицька, медіа-координаторка громадської організації «Життя». Вітаємо вас. І пам'ятаємо, на минулому тижні були і акції привернення уваги до важливості цих законопроєктів. І були певні сподівання, була низка публікацій щодо того, що вони вже можуть бути внесені на порядок денний і ухвалені, принаймні, у першому читанні. Але цього знову не сталося. Відповідно, будемо говорити сьогодні про причини і про наслідки такого зволікання. І спершу давайте нагадаємо нашим глядачам, нашій аудиторії, власне, яких саме положень ці законопроекти стосуються. Так, добрий день. Дійсно, минулого сесійного тижня нарешті ми дочекались того, що один із законопроєктів номер 4030А був внесений в порядок денний роботи Верховної, так, роботи Ради. Верховної Ради. І розгляд планувався на вівторок. На жаль, цей законопроект був 29-м в списку, але за вівторок розглянули лише десь 10 законопроєктів. Тобто цей законопроект внесли і одразу розуміли, що до нього не дійде розгляд. Законопроект надзвичайно важливий, адже він стосується зменшення поширеності куріння, зокрема серед молоді та дітей. В першу чергу він забороняє розміщувати сигарети у вітринах магазинів, тому що реклама тютюну в Україні заборонена ще з 2012 року. Але от тютюнові корпорації використовують саме сигаретні кіоски як майданчики для просування куріння, для рекламування своїх торгових брендів. Ми можемо бачити такі стенди, і зверху донизу там все у пачках цигарок, так, і вони підсвічені так красиво і привабливо. Дуже часто навіть використовують такі певні плакати. На фоні цих плакатів виставляють окремий бренд сигарет, спеціальні такі бокси. Також ще от один із прийомів тютюнової індустрії – те, що біля сигарет, які розміщують дуже часто на рівні дитячих очей, ще й розміщують одночасно цукерки і якісь такі солодкі напої. Так, тобто ті товари, які зараз приваблюють дітей, і водночас розміщують поруч сигарети для того, щоб дитина вже змалку розуміла, що це такий самий товар, як і, наприклад, шоколадки чи там печиво. І розуміла, що там, якщо вона виросте, то вона зможе купувати їх так само. Тобто це якісь соціально прийнятні норми. Проте ми знаємо, що куріння вбиває, що тютюн є одним із найбільших вбивць в світі. Саме якщо зважати на ті хвороби, які можна попередити, це офіційно визнано Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І так само в Україні щороку від хвороб, спричинених тютюнокурінням, помирає 85 тисяч осіб. Окрім того, цей законопроект 4030А, він достатньо такий комплексний. Останні антитютюнові зміни були в Україні прийняті ще в 2012 році, і за цей час тютюнова індустрія, вона вже напрацювала якісь такі свої норми і знайшла прогалини в законодавстві для того, щоб і надалі продовжувати насаджувати, нав'язувати куріння для українців і водночас заробляти на цьому кошти за рахунок їхнього здоров'я. Тобто цей законопроект також він вдосконалює норми щодо захисту українців від тютюнового диму. Зокрема, збільшується перелік громадських місць, де буде повністю заборонено курити. Якщо зараз в готелях можна на 10% від території курити, то це буде заборонено цим законом. Також звільняються повністю від тютюнового диму гуртожитки, вокзали. І, звісно ж, ми розуміємо, що заборони – це важливо, але потрібно, щоб контролюючі органи, вони слідкували за дотриманням цього законодавства. Тому що воно може бути прописано, але може не виконуватися. Так, як, ми бачимо зараз, наприклад. Кальяни заборонено курити в кафе, барах, ресторанах. Проте майже 30% порушень – це стосується кальянів. А чому це відбувається? Тому що Держпродспоживслужба, на жаль, зараз втратила свою таку повноваження щодо контролю, щодо перевірок цих закладів ресторанного господарства. От цим самим законопроектом так само відновлюються функції Держпродспоживслужби контролювати дотримання антитютюнового законодавства. І це не лише кафе, бари, ресторани. Це також стосується і реклами тютюнових виробів. Окрім того, окрім викладки самих сигарет, тютюнові корпорації зараз вдаються до того, що ми бачимо часто промоутерів біля кіосків з сигаретами. Вони тримають такі красиві кольорові планшети і рекламують той бренд нових сигарет, який там з'явився на ринку. Вони це нав'язують так само споживачам, покупцям, які підходять до кіоску. Але ж реклама заборонена. Так, реклама заборонена, але вони от використовують так само лазівку, що ніби надають інформацію про продукт споживачу. І це теж буде заборонено, тобто поліція зможе накладати одразу штраф на цих промоутерів. Тобто це
все-таки досить комплексний законопроект. Окрім того, збільшуються штрафи за куріння в громадських місцях. І зараз це, наприклад, від 51 гривні до 170. І водночас спочатку поліцейський має зробити попередження, а вже на наступний раз, якщо він помітить, що це цей самий курець порушує законодавство, це вже неможливо. Так, це вже практично неможливо. Цим законопроектом запроваджується, що одразу поліцейський має право штрафувати, і штраф він фіксований. Це буде 340 гривень. Тобто, можливо, це не настільки високі штрафи, як, наприклад, в сусідів в європейських державах, але водночас це вже більший штраф, і курець подумає, якщо його один раз оштрафують, чи наступний раз курити в цьому громадському місці, чи ні. І насправді ці всі норми, вони підтримуються громадянами України. Ми також проводили, зокрема, Київський інститут соціології в співпраці із Всесвітньою організацією охорони здоров'я проводили глобальне опитування дорослих щодо вживання тютюну. І 68% українців, опитаних, дорослого населення, вони підтримують повну заборону цих сигаретних викладок. Окрім того, 83% українців також підтримують повну заборону на куріння в громадських місцях. Але вони, мабуть, не палять, тому що тут курці, я більш ніж впевнена, можуть закидати своїми аргументами, а де ж палити тоді? У нас немає для цього спеціально облаштованих місць і так далі. Насправді тут опитували всіх, і курців, і не курців, і водночас в Україні курить лише 20% дорослого населення, тобто 80% інших людей, вони не є споживачами тютюну, на щастя. І тобто це переважна більшість, і потрібно в першу чергу піклуватися про здоров'я, і так само і про здоров'я курців. Тобто, якщо ми створимо такі умови, де курити буде некомфортно, буде дуже дорого курити, то, звісно, це буде сприяти тому, що як нові курці не будуть з'являтися, тобто діти не будуть потрапляти в цю нікотинову залежність, так водночас це буде спонукати тих людей, які мають вже певний стаж куріння, відмовлятися від цієї згубної залежності нікотинової. І відповідно заклади мають на власний розсуд якось реагувати, так, або створювати якісь окремі місця для паління, чи це теж заборонено? Що стосується закладів ресторанного господарства, то з 2012 року курити там повністю заборонено, тобто жодних курильних кімнат не може бути. Єдине, що дозволено, звісно, курити на літніх терасах. Але це літні тераси, які теж через те, що не прописано чітко в законодавстві, що таке приміщення, що таке літня тераса. Тобто дуже часто ми теж бачимо, що заклади ресторанного господарства, недобросовісні їхні власники, зокрема, вони повністю склом покривають цю літню терасу, і вона як виходить така прибудова. Так. Але от цим законопроектом, до речі, 4030А, буде теж це заборонено. Тобто буде чітка регламентація, що якщо приміщення містить, має дві стіни та дах, то це вже приміщення, де курити заборонено. Якщо там одна стіна та дах, то можна курити. Тобто є певна вентиляція повітрям, і цей вплив вторинного диму, він не такий буде шкідливий. Але, звісно, весь світ, і ми йдемо теж до того, щоб курити, щоб куріння взагалі зникло. Як явище. Ну, це явище. Так, напевно, в нашому ідеальному світі, але так, принаймні не курці з нами точно погодяться. Сьогодні буквально бачила у соціальній мережі на сторінці одного з активістів, журналістів, такий пост і фотосвітлину, що в супермаркеті просто от на касі великий такий банер, і там реклама пачки сигарет. Це ж заборонено. Кому про це казати? Куди звертатися, якщо такі правопорушення ми бачимо на власні очі і з ними стикаємося? Так, я бачила теж цей банер. Насправді, звісно, ми бачили там такі, як люди, які, на які хочеться рівнятися, ніби, тобто там красиві зображення чоловіка та жінки, і на фоні них пачка сигарет. Тобто тютюнові корпорації вважають, що там не немає великого написано там бренду сигарет. Тобто це ніби не реклама. Але всі свідомі люди розуміють, що якщо певний бренд сигарет, дві пачки якихось конкретно виділені на такому яскравому мотивуючому фоні, то це, звісно, є реклама із тютюнових виробів. Можна звертатися в Держпродспоживслужбу. Але ж вона не має функції. Так, але, на жаль, вона зараз не має цих функцій. І тому от, фактично тютюнова індустрія заблокувала повністю роботу цього всього антитютюнового законодавства. І може бути певний такий відкат назад, що є дуже сумним. Бо це були такі, насправді, революційні зміни. Це все одно, щоб зараз би безвіз відмінили. Тобто це якісь на 6 років назад ми ніби відкочуємося в це минуле. Тобто потрібно теж, щоб
І не лише, щоб свідомість людей також працювала, що ми розуміли, що це все йде на краще. Тобто весь світ відмовляється від реклами сигарет, тому що куріння, воно не лише шкодить здоров'ю, тому що куріння, як саме явище, воно є шкідливе і для економіки держави, тому що люди хворіють, втрачають працездатність, держава витрачає додаткові кошти на їхнє лікування. І це все впливає взагалом на добробут країни. Тобто, але тютюнова індустрія водночас, звісно, так не вважає. Так не вважає, тому що це їхні заробітки і, на жаль, впливають тютюнові корпорації на представників парламенту, на народних депутатів. Зокрема, ми бачимо, що зараз податковий комітет, зокрема, голова податкового комітету Ніна Южаніна, вона активно протистоїть цим антитютюновим змінам і антитютюновим законопроектам. І чим аргументуючи? Вона щоразу знаходить якісь нові недопрацювання, нові відмовки. Зокрема, на останній погоджувальній раді вона категорично висловилась проти внесення цього законопроекту номер 4030А у порядок денний. І аргументуючи це тим, що є законопроект, який напрацьований комітетом з питань податкової та митної політики, хоча він жодним чином не стосується норм цього законопроекту 4030А. Тобто там не включено ні заборона викладки сигарет, ні розширення якихось громадських місць, де заборонено курити, ні надання повноважень контролюючим органам слідкувати за виконанням цього антитютюнового законодавства. Тобто це є певне таке жонглювання фактами і спотворювання деяких фактів і деякої інформації, яка насправді є навколо цих антитютюнових законопроектів. І, на жаль, вводять в оману самого ж голову Верховної Ради Андрія Парубія, але ми все ж таки сподіваємося, що Ніна Южаніна, вона не є експертом з громадського здоров'я, вона є експертом з питань податкової та митної політики. Ці законопроекти, вони жодним чином не стосуються податків, тобто це є виключне відання комітету з питань охорони здоров'я, тому що законопроекти спрямовані на те, щоб люди менше курили, щоб діти не починали курити, щоб нація оздоровлювалася. І законопроекти, вони підтримані цими профільними такими організаціями, як Всесвітня організація охорони здоров'я, також Міністерство охорони здоров'я українське, воно неодноразово висловлювалося за ці законопроекти, і так само і міністр Уляна Супрун. Тобто, але, на жаль, таки, лобі присутнє, і це так. Ми бачимо з року в рік, на жаль. І, до речі, чим далі, тим більш поширеною, принаймні, для Києва картинкою є, наприклад, збільшення кількості залів, в яких нібито можна палити, і є там для тих людей, які не курять. Да? І це просто набирає наразі шалених обертів. Вже в центрі, принаймні, дуже часто можна таке побачити. Наскільки це законно? Звісно, це незаконно, тому що в закладах ресторанного господарства заборонено курити. Але якщо ми теж проводимо ці громадські моніторинги закладів ресторанного господарства, і, звісно, бачимо, що от в великих містах, зокрема там Київ, Харків, Одеса, є от такий десь відсоток порушень, якщо в Києві це десь приблизно 30% порушень. Але є міста водночас, як Житомир, Івано-Франківськ, де взагалі не виявлено цих порушень. Тобто місто, а від чого це залежить? Місто само реагує? Самостійно? Місто так, самостійно реагує, тобто мешканці звикли до того, що не курять, і навіть в думку таке не спадає, що тобто я сиджу в закладі ресторанного господарства, де я прийшов там поспілкуватися з друзями, щось поїсти. І це не є місце, це не є курилка. Тобто якось люди самі звикли до того, самі встановили, і це вже як соціальна норма, яка була встановлена законодавством, вона прижилася. Але в Києві багато таких, велике місто. Насправді, так, дуже багато, і їх дедалі більше. Звісно, незважаючи на те, що там Держпродспоживслужба зараз тимчасово не може контролювати це, але можна завжди викликати поліцію. Поліція зобов'язана приїхати і накласти штраф на самого курця, тобто не на заклад, але на самого курця вони зобов'язані накласти цей штраф і припинити це правопорушення, так би мовити. Тобто теж потрібно реагувати, і потрібно, щоб самі відвідувачі також писали відгуки в книгу скарг та пропозицій. Якщо власники будуть бачити, що їхні відвідувачі незадоволені тим, то, звісно, вони будуть розуміти, щоб не втрачати своїх клієнтів, потрібно щось змінювати. Тому робити елементарні просто зауваження. Тобто не потрібно мовчати, потрібно реагувати і відстояти своє право, і розуміти, що курців 20 лише відсотків, не курців 80%, право на здоров'я, воно є набагато вищим, ніж там право курити. Насправді такого права курити навіть і немає, але є право конституційно забезпечене, що кожен громадян має право на здоров'я.
І це так само стосується і кальянів. Так, і кальянів, і електронних сигарет. Електронних сигарет так само. Тобто в нас чітко в законодавстві прописано, що заборонено курити в визначених громадських місцях сигарети звичайні, електронні сигарети та кальяни. Що стосується цих нових пристроїв для нагрівання тютюну, то це, на жаль, це не регламентовано, тому що вони не так давно з'явились на ринку. Я кажу, що останні законодавчі зміни були в 2012 році прийняті. Це теж новий виклик. І, на жаль, тютюнова індустрія використовують такі хитрі лазівки, тобто вони кажуть, що це не тютюновий виріб, а тютюновмісний виріб. І вже якщо змінюється таке формулювання, тобто повністю цей продукт випадає так із регулювання всього законодавства, яке було до того прийняте. І тому це теж новий виклик і для експертів з контролю над тютюном, і експертів громадського здоров'я, як це все врегулювати. І насправді це не лише в Україні така практика, це у всьому світі. Ось нещодавно я вчора, до речі, читала новину, що в Молдові їхній служба, яка займається безпекою, безпечністю харчових продуктів, от взагалі безпечністю такою, як наша Держпродспоживслужба, вони схвалили зміни до законопроекту, які включать ось ці тютюнові вироби для нагрівання під дію всього антитютюнового законодавства. Тобто вже в сусідніх країнах це визнають. Так, це визнають. Там, звісно, це ще довгий процес щодо прийняття законопроектів, але водночас вже є певний рух, вже є певний поступ в цьому напрямку. І Україна теж має брати приклад і захищати своїх громадян. Яким чином будете надалі боротися і проводити адвокаційну діяльність? Так, ось наступний тиждень теж сесійний. Звісно, будемо звертатися ми не до голів фракцій, до голів комітетів Верховної Ради з проханням підтримувати, з проханням озвучувати на Погоджувальній Раді, щоб законопроект номер 4030А і, звісно, законопроект номер 2820, який також є важливим, щоб їх вносили на розгляд парламенту, адже ці законопроекти спрямовані на збереження здоров'я українців. Це не вартує для бюджету України нічого, прийняття цих законопроектів, але водночас віддача буде колосальною, адже держава буде економити кошти на лікуванні своїх громадян, і громадяни будуть здоровішими, більш продуктивними в роботі, і водночас це буде таким, як допомогою для економіки держави. Дякуємо вам за розмову. Будемо сподіватися, що ви будете почуті, тому що насправді вже роками ці законопроекти не розглядаються, навіть у першому читанні не ухвалюються. Відповідно, будемо сподіватися, що це таки станеться. Оксана Тотовицька, медіа-координаторка громадської організації «Життя», була гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси тих програм, проєктів, які виходять на нашому телеканалі. Після чого повернемося до цієї студії з новим гостем, новою темою. Дочекайтеся.